Без права на проїзд. Одне із сіл у Чернівецькій області виявилося фактично відрізаним від решти України. Через розбиту дорогу туди припинив рейси єдиний пасажирський перевізник. Навіть екстреним службам доїхати до села – проблема. Чи є надія, що ситуація покращиться, з'ясовували наші кореспонденти. В ангарі Світлани Клим – тонни пікінської капусти. Ось вже десятки років жінка заробляє вирощування овочів. Каже, у цьому році врожай рекордний. Ось тільки продавати його – проблема. Покупців навіть низькою ціною сюди не заманиш. Ну, от подивіться, є 2200 ящиків. От куди її? От що з нею зробити? Куди я її можу вивезти? Нікуди. Ще донедавна за овочами з перебиківців шикувалися черги. Оптовики з'їжджалися з всієї країни. Тепер охочих майже немає. А все через жахливий стан доріг. Від асфальту залишилися лише невеликі латки. Водії скаржаться, через ями раз у раз втрачають запчастини від автомобілів. Зараз, не дай Бог, десь заїхав якусь яму, все, на станцію треба їхати, це по-любому. Сюди рідко навідується швидка допомога і пожежники. А з минулого тижня не їдуть і автобуси. Єдиний перевізник скасував рейси. Тепер, щоб дістатися райцентру, доводиться проходити справжній квест. У мене є двоє студентів, для мене це дуже велика проблема. Кожного вихідних мені треба, якщо не дітей привезти, відвезти, то сумку їм кимось передати. Для того, щоб відправити, мені треба з півдня сісти на телефон, обтелефонувати всіх знайомих, друзів. Якщо є вільне місце, беруть дитину, немає вільного місця, далі шукаємо. Єдина можливість об'їхати злочасну трасу – скористатися вантажним паромом через Дністер. Але і той працює з перебоями. А з настанням зими і зовсім закриється. Держава поставила нас на коліна. І нашого виходу нема. Кого тільки не просили селяни підлатати дорогу, але у всіх інстанціях лише роздають обіцянки. Ми не маємо навіть права на ту дорогу. Ми по селі свої дороги робимо, комунальні дороги, а то дорога облавтодору. Гроші вже, вроді би, виділені були ще десь влітку, але облавтодор там тендер. Не можуть провести тендер. В облавтодорі кажуть, 9 мільйонів гривень, необхідних для ремонту дороги у селі, у них немає. Так що з приходом справжньої зими і снігопадів перебиківці можуть залишитися зовсім відрізаними від світу. Ольга Клюєва, Ольга Паламарюк, Ігор Рига. Новини, телеканал «Інтер», Чернівецька область.